Рекордсмен-екстремальник, мандрівник, який відвідав майже 140 країн, два десятки з яких вважаються найнебезпечнішими у світі. Він шукав адреналін і врешті знайшов його вдома, з початком повномасштабної війни. Він полишив звичне життя і пішов добровольцем на фронт. 9 місяців провів у Бахмуті, врятував десятки життів, а одна історія порятунку стала ледь не сценарієм до голівудського фільму. Побратими кличуть його Стоун. А ми раді вітати в програмі «Обличчя» сьогодні нашого військового захисника Петра Волощенка. Я вас вітаю і одразу хочу розпочати з історії про Стасика. Так, це про яку я згадав, яка дійсно варта сценарію голівудського фільму. Як це відбувалося? Як взагалі ви познайомилися з цією дитиною, яку врятували? Ну, вся ця неймовірна історія почалася на самому початку зими, коли вже було досить холодно, але на самому фронті найгарячіше почалась фаза, коли йшли наступом на Бахмут і намагались його взяти з маршу всі ті війська, як так звані, і вагнеровці, і регулярні війська. Тобто вони кинули тоді на Бахмут все, що могли. І їм за любу ціну треба було взяти це місто-фортецю. І ми в той день поверталися, так як ми виїжджали з Солідар, ми поверталися з Солідару і заїхали в Бахмут, і попали під, саме тоді був такий шквальний артобстріл, і ми не змогли проїхати по головній дорозі там і повернути там за один будинок, тому що туди саме прилетів снаряд, і ми звернули, ховаючись від самого вогню, звернули трошки правіше і заїхали в двори, щоб більш-менш перечекати цей шквальний саме обстріл, тому що це була гостра фаза. І заїхавши в двір, швидко ми побачили там картину. Там були люди, які займалися, незважаючи на обстріли, так як вони вже звикли до цього, розумієте, вони займалися своїми домашніми ділами. Що саме, кололи дрова, варили їсти, вони на вулиці прямо зробили кухню біля під'їзду. Тобто, так як в самому будинку, ну, квартири, половина квартир вже була згорівших, розбитих, дахи були розбиті в цих 9-поверхівках, там такий немаленький будинок, і вони стоять, як ви знаєте, ті були, ну, архітектура такими квадратами, угу. Тобто будинок напроти будинка, і всередині була саме подвір'я. І вони там займалися своїми домашніми справами. Готували їсти, тому що приближався вже вечір, темніло, і нам потрібно було далі їхати. Але я сказав, давайте зупинимось і вийдемо. Що з людьми, може, що допомогти. Може, води у нас з собою там була, вода, якісь печиво було, якісь там продукти. І я побачив картину слідуючу. На подвір'ї було двоє дітей. А це для мене взагалі зразу все переключає, так як діти – це перше, що потрібно відсіля виймати, вивозити, рятувати. Так як ще яка проблема тоді була в Бахмуті і взагалі наразі вони ховають дітей. Люди ховають дітей від обстрілів, ховають дітей від евакуації. Навіщо? Ну, от це було мені неможливо пояснити. Я тисячу разів запитував, чому ви ховаєте дітей від нас? Чому ви думаєте, що їм, може, хтось по пропаганді розказав тоді ще, що можуть розлучати з батьками або вивозити десь в невідомі напрямки? Так можуть робити хіба росіяни, які так. Вже тисячі дітей наших вправили. Так, в тому-то й справа. А це діти були на подвір'ї. Це було незвичайно, тому що діти 24/7 зазвичай сидять на підвалах. І там їх знаходимо, і там їм там возимо і воду, і ліки, там, і по можливості вмовляємо. Але вони були на вулиці, і цей саме маленький хлопчик, він колов дрова. У нього була в руках, як зараз пам'ятаю, червона кирка. Це шахтарський, ви розумієте, саме край шахтарський. В нього в руках цей було саме інструмент. І він допомагав батьку, ставлячи цей колун. І вони кололи ці сирі дрова. Ви розумієте, люди виживали, як могли. Це вже була зима, тобто зима, вже люта. Це був грудень місяць, початок. Я до нього підійшов і кажу, а що тут роблять діти? Ви чи? Де батьки? І перше запитання, де твоя мама, де хто? Він каже, мама, он варить зараз нам суп.
ви бачите, показав маму. А дивлю, а це мій брат. І я побачив там ще Льошу, братіка його старшого. Він такий високий хлопчина. Хлопчина дуже був наляканий війною, дуже. Він навіть не розмовляв. Ви розумієте, наскільки діти були в такому шоці, знаходилися вже який місяць. І я кажу, Стасік, точніше, що ви тут робите? Він каже, мене зовут Стасік. Я кажу, що ви тут робите? Він каже, та ми не можемо жити вдома, це наш будинок, ми відсіля нікуди не відходимо. Він такий розмовляючий, вивівся хлопчик. Каже, а де ваша квартира? Він каже, моя квартира знаходиться в тому під'їзді на 5-му поверсі, попала туди. Ми знаємо, що ще узнали тут же, що туди був прильот. Тобто туди був пряме попадання снаряду прямо в будинок. Будинок стоїть на краю Бахмутки, там річка ця Бахмутка, і це був самий край, і це вже була така передова. Тобто це вже був ноль, де тільки могли бути військові, де йшли бої, де через будинок і крізь нього літали вже снаряди з артилерії, не просто ракети. Він каже, ходімте, я вам покажу. Я говорю, ну ти такий сміливий хлопець, говорю, ти серйозно? А всі дорослі, хто були на подвір'ї, їх там було десь до 10 чоловік, каже, не ходіть туди, там все згоріло, там небезпечно, там, можливо, там все ще тліє. Приїжджали, води ж немає в Бахмуті, і тушили, чим могли, гасили ту пожежу. І там ще дуже небезпечно, і там, можливо, покрівля. То... Але цей маленький хлопчик каже, будь ласка, пішли, я вам покажу. Ну, добре. І ми з ним вдвох пішли туди. На екскурсію. Так. Слідом пішла жінка одна. Я говорю, ну, підіть, хоч не знаю, там мало ли що, хлопчина, я сам. І ми вдвох, він перший йшов. І коли ми почали поступово підійматися вже на поверх, і чим третій, четвертий, на 5-му поверсі вже був такий, реально чути було, ну, знаєте, як згарище оце. Він сам в ті двері, я відчиняю, він перший побіг, я ще кажу йому, Стасік, обережно, там в підлозі вибило снарядом дирку між 4-м поверхом уже і 6-й поверх. Все, що вище, все ж закоптілося і згоріло. Квартира вигоріла дотла і була така вирва від цього снаряду, який попав прямо, я так розумію, в вікно. І, але він став показувати, звідки ля стріляли, що. Ви розумієте, що це вже діти війни? Це просто діти дорослі війни. Так, вони, я тоді ще на нього дивився, я не розумів, що коїться. Кажу, як так діти, отакі дорослі, їм не до планшетів, їм не до цих всіх ігрищ. Вони живуть в війні і вони наскільки все розуміють, откуда вистріли, що це прилетіло від тіля, що це стріляли, каже, це русські, каже, стріляли в наш будинок. Хлопець все розуміє, все показав. Ми з ним познайомились, тоді спустилися вже коли донизу туди, де вони готували. У мене там були з собою запасні мої там носки, запасні там якісь було щось. Я йому все віддав. Говорю, це моє, я тобі все віддам. Я віддав своє, і там в мене була одежа якась моя, яку я собі на перевдягання заставав. Але я йому віддав це все, і віддав мене там останні десь. Я знайшов все, що було в машині, я віддав цим людям, їх цим дітям, все роздав. Говорю, мене, на жаль, в мене нічого немає, але я повернуся. Я говорю, повернуся, відтіля заберу. А одразу поїхати вони не захотіли, так? Що я, батьки взагалі я тоді спитав, говорили при першій зустрічі? От до цього якраз влучно. Я спитав, говорю, ви хочете виїхати? Ну, мама сказала, куди? Ми у нас тут, ми нікуди не виїдемо. І я зрозумів, що це тяжко. І я говорю, але я обіцяю, я не знаю, я все одно вивезу тебе, Стас, я клянусь тобі. І я потім уже пізніше знав, що вони були одні на весь будинок. Точно вони жили одні там, двоє дітей, кіт Маркіз і мама з татом. Я тоді попав до них перший раз в будинок, і ми почали розмовляти. Я дуже довго з ним розмовляв. Я вам чесно, я різні приводив аргументи. І я їм показував потім свої світлини. Зв'язку там немає, але в мене ж багато світлин було в телефоні. І я показую, хто я, що я. Я розповідаю, що я бачив світ, що я дітей, як я до дітей відношуся все своє життя, що я рятував дітей в Африці і різних дітей, і був в небезпечних місцях. І показував багато всього, і дітям це сподобалось, і Стасу це сподобалось. Він каже, він такий, ну, сміливий воєнний, от мені він нравиться. Він це каже мамі, тату. Я знаю, що ви стримали свою обіцянку, і нещодавно Стасик з родиною відзначили новосілля, так би мовити. Зараз хочу показати глядачам сюжет про це, і далі продовжимо. Ой,
першим до вже власної домівки маленький Стас запускає кота Маркіза. Потім заходить родина. Двокімнатна квартира у Дніпрі. Тепер новий дім для сім'ї з Бахмута. Вітаємо вдома. Історію Стаса тепер знає весь світ, а починалося все з палаючого Бахмута. Відважний семирічний хлопчик показував військовому, куди прилетіла чергова російська ракета. Це було перше знайомство хлопчика з Петром Волощенком. Боєць вирішив будь-що вивезти малого та його родину з пекла. Я показав йому просто згорівшу квартиру. Він сказав, я тебе вивезу звідси, обов'язково. Я вам гарантую, що у вас буде нормальне життя. Стасик, ти згоден? Ти хочеш виїхати? Там нормальні дітки будуть, як і ти. Хочеш виїхати? Іди сюди. Іди сюди. Стасик буде жити в нормальних условиях. Аби евакуювати родину Стаса у безпечне місце, військовий майже місяць розробляв цілу спецоперацію. Адже на той час, початок грудня, у місті тривали жорстокі бої. Росіяни били зі всього можливого озброєння. Були стрілецькі хлопці підрозділи, і снайпери були з СО, були задіяні і танки, були задіяні наші літуни. Тобто було підключено все, і аеророзвідка. Все було зроблено по як потрібно, щоб сім'я виїхала в безпеці. Родину вдалося вивезти за 35 хвилин. І новий 2023 рік Стасик та його рідні зустрічали у Чернівцях. Прихистила їх волонтерка Марта Левченко. Колай питав, приїжджав, де Стасик, і він залишив йому подарунки під ялинкою. Це дуже обов'язково, і ми його дуже чекали. І Стасик розповів, що в нього там ще є друзі, які залишилися. І буде дуже класно, коли тут збереться вся його компанія. Ми будемо дуже раді. На Буковині відбулась головна подія. Боєць Петро став хресним батьком для хлопчика з Бахмута. І будучи далеко від свого похресника, військовий знаходив час і для спілкування, і для подарунків. Привіт, Кирилла, як у тебе діла? Ти, Василька, прийшла. Це наш член родини, доволі такий близький, якому я життям зобов'язаний. Родина Стаса прожила у Чернівцях майже 10 місяців. За цей час усі оговталися від того, що їм довелося пережити у Бахмуті, привели до ладу здоров'я, знайшли нових друзів, та у родини з'явився шанс почати життя у Дніпрі. Відпускали з Буковини, родини неохоче. Ми не очікували, ми були в шоці, коли Петро сказав, що у нас буде квартира. Для нас це була сенсація. Петро намагався знайти для родини власну домівку. І от, дізнавшись про історію сміливого хлопчика з Бахмута, волонтери придбали для сім'ї квартиру. Перша квартира, і анонсую, в скорому часі ще 3 квартири в Львівській області будуть віддані для сім'ям, яких загинули воїни, наші герої. Наш приклад є для іншої категорії, як для небайдужих представників бізнесу, людей нашого суспільства. Це є меседж, що ми повинні бути всі разом. У новій квартирі родина Стаса потроху обживається. Паровоз можу. Можу квіточку, можу машинку, можу крокодила. Можу крокодильчика. Хлопчик дуже любить проводити час на новій кухні. Вчиться готувати. Пельмені. З мамою, сподіваюся. Да. А чого саме пельмені? Я люблю пельмені, тому що там м'ясо. Стасик зізнається, сумує за хресним, але щодня тримає із ним зв'язок. Про що саме розмовляють, тримає у секреті. І поділився з нами, що мріє бути, як і Петро, військовим. Я стать воєнним. Пойти поставити хресного? Так. Я думаю, що я йому все, що зможу передати, передам. Це рятувати людей, бути до них милосердним і до кінця йти до своєї мрії, не зважаючи ні на що. З новосілля свого хресника Петро вирушує знову на фронт, бо там, каже, досі залишаються люди і вони потребують евакуації.
Константинівка, Дружковка і ці Ячасів Яр, це ті першочергові для мене пункти наші, з яких ми вмовляємо вивозити саме дітей і тих родин, які залишилися, можливо, загинули. І є там діти, які з бабусями сидять, розумієте? Тобто в них і ми з цим проводимо далі роботу. А Стас тим часом вже цими вихідними планує відсвяткувати свій 8-й день народження і тішиться новенькою школою. Він став першокласником. З Дніпра Олена Мотилюк, Ярослав Засоба, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Що мене зацікавило, спеціальна операція. Як би це зараз, вибачте, в Україні погано не звучало, але це була дійсно спеціальна військова операція, але по рятунку Стасика. Навіщо була авіація, снайпери? Ну, бачите, як відрізняємося ми від росіян. У нас спеціальна військова операція – це врятувати життя. Одне, неважливо, 5, 10, але для нас кожне життя наших українців важливо. Для них спецоперація – це знищувати інших людей. От так, це і докорінно наша різниця на віки і тисячоліття. Завжди так було. Українці, ми інші. Ми інша нація, у нас є ідентичність своя, у нас є історія. І тому я розумів, що час іде не на нашу користь. Так як дуже гостра фаза була саме їхнього наступу, саме цих підрозділів, там були намішані всі хто угодно. І вагнери, і російські, і десантники, і морпехи перли все. На Бахмут вони кинули всі свої найкращі підрозділи. Вони не розраховували, що Бахмут дасть такий бій. І тому вони вважали, що пройдуть його, як казав Пригожин, на марші. Але на марші не вийшло. Ми їм зламали ноги, хребет і голову. І тому вони там всі й зосталися, весь їхній костяк, їхньої так славетної цієї другої армії міра. І я розумів, що треба чим швидше це робити. І я став виношувати і план, саме як зробити цю спеціальну операцію. Тому що просто поїхати їх вивезти було вже неможливо. Там вже були дуже жорстокі бої і дуже йшли вже дуже щільний вогонь. Саме лягався вже і міномети. Тому там я під мінометним навіть уже вогнем, а це вже ближче, чим артилерія, вони підійшли. Вони закидували вже міни туди. І тому була небезпека попасти як самим, а саме головне наразити на небезпеку і дітей, і цивільних, і саме тих людей, які приїдуть цей автобус вивозити їх, мікроавтобус. Там і тому все було так. Я знав, що треба спочатку провести аеророзвідку. Все було по закону військового стану. Тобто аеророзвідка. Потім була розвідка, і потім йшли групи снайперів ССО. Найкращі це були люди, які це мої побратими, якими я особисто всі, хто зважився на цю операцію, це люди абсолютно герої, які взяли на себе сміливість, вивести цих людей. Тому що вони від мене вже багато знали, і деякі з них ходили зі мною до їхніх помешкань людей, і присутні були на умовляннях, і вони були вже особисто знайомі, і їх це теж торкнулося. І вони сказали: «Стоун, ми тобі допоможемо». І ми почали розмовляти. Паралельно з сім'єю я продовжував ходити і розмовляти про виїзд. І паралельно готувати військову саме спецоперацію, де були задіяні і танки наші, і були задіяні літуни, були задіяні стрілецький батальйон саме. А що робили танки, вибачте, це прикриття було, так? І що робила авіація? Авіації там не було. Ми авіацію відмінили. Літуни мається на увазі квадрокоптери. Були квадрокоптери, це були найкращі наші оператори, які знали добре місцевість і які кожного дня виконували бойові завдання по розвідці і про попередженню артобстрілів і де ворог що готує, де їхні розрахунки і на які все це стадії зараз саме відбувається. Тому, перш за все, це все було розроблено заздалегідь. Це були днями, ми розвідували саме територію,
паралельно велися бої, паралельно виконували всі завдання, які ці були, по спостереженням, по відбиванням атак. Але ми готували свою операцію, готували провивід, готували декілька шляхів були виходу, тобто по одній дорозі ми не планували заходити і по одній дорозі не планували ми виходити. І наразі, тоді, коли ми вже висунулися на саме цю операцію вже на механізованій техніці, це були джипи декілька, це був мікроавтобус, це були попереду танки. Танки виконували роль яку? Вони виконували роль відволікання уваги саме стрілків і відволікання уваги цих мінометів. І вони виконали свою роль на відміну. Ми їх до того заплутали, що не було в той момент ні одного пострілу. Вони не знали, що робити, тому що колона розділялася постійно і знову з'їжджалася на іншій вулиці. І це було для них незрозуміло, що там таке робиться, як ми до цього дійшли, що спочатку їхали одною дорогою, потім ми розділилися, ми поїхали наліво, вони поїхали прямо. Потім ми, так як у нас джипи швидкісні, ми виїжджали з іншого, і танки виїжджали з іншого, підхвачували. І в кінці, коли вже були на самій небезпечній ділянці, це вже біля Бахмутки, там такий був схил, і танки йшли вліво, а ми йшли вправо в двір. І на цьому ми зникли. І танки зникли з їхнього, тому що танки заїхали в укриття. І наша колона вся з цивільним автобусом зникла з їхніх поля зору. І ми заїхали так в двір швиденько. І я почав, ми швидко висипалися, спочатку висадилися снайпери, які зайняли позиції на будинках, біля. І кругом це все було вже, спочатку ми зафіксувалися. Підтвердження отримали від квадрокоптерів і наших операторів, що все добре. Тоді я пішов до будинку, а на вікні вже сидів Стас з котом. Я коли підняв очі, а хлопчик сидить на вікні, я показую йому, і вже не потрібно, тому що вже вибігає батько за мною. Ми заходимо, він каже, він тебе чекає, нереально. І Стас, я заходжу в квартиру, там нема ні світла, ж нічого. Вони тут же починають швиденько вже одягати останні треті штани, бо було холодно, вони одягалися все, що могли. І було все дуже швидко. Говорю, де ваші речі? Вони кажуть, ми нічого з собою не беремо, ми тобі віримо. І вони взяли з собою буквально дві немаленьких валізи. Каже, Петро, давай виїжджаємо. І ми беремо, не було ні переноски, ні жаль, нічого. Стас бере під руки кота, такого здорового маркіза, і він з котом, і вся ця сім'я, ми швиденько виходимо на подвір'я, там стояв автобус цивільний, позаді з боку стояли джипи наші військові, і ми це все закрили. І вони сіли всередину, закрив я двері, ми сіли знову ж в машини. Тут же на першій хвилині прийшло повідомлення, що можна, зелена, ми можемо рухатись, але ми рухали з другої дороги. Ми не поїхали знову тою дорогою, тому що вони зрозуміли, що щось коїться нереальне. Вони не знали, що і як. Я думаю, в них теж працює, звісно, аеророзвідка. І ми виїжджали іншою дорогою дуже швидко. Як кажу, це 30 хвилин нереальне в житті. Це екшен неймовірний. Екшен. Це ви зараз розповідаєте, немов сценарій якогось бойовика голівудського. Так, дійсно. Це дійсно сценарій, на який можна знімати вже художній фільм, тому що це було все в реалії. І коли ми вже на великій швидкості вискочили на дорогу і летіли в Константинівку, і коли вже доїхали в Константинівку, ми вигрузились з машин, я підходжу до автобуса, відчиняю двері, сидять вся моя сім'я, кіт з такими очима, і вони не повірили. Каже, ми що, вже виїхали? Вони навіть, їм страшно було дивитись, вони просто не могли збагнути, що коїться. І коли вже в Константинівці, я видихнув, я зрозумів, що я це зробив. І відпустився. А вони як пережили цю дорогу? Просто як... На одному подиху. Вони пережили, дякуючи хлопці, які були за кермом цього автобуса. Це були теж військові, але з іншої частини. І дякуючи тому благодійнику і тому пастору, він дуже багато допомагає. І саме він дав цей автобус. І розумієте, багато людей
саме українці відгукнулися зробити це, ризикуючи своїм життям. Блискуча історія. Я знаю, що, звісно, вона мала продовження. Ви допомогли знайти тимчасове житло в Чернівцях, коли вони були, і там стали хрещеним батьком. Тобто Стасик до цього не хрестили його. Так, це був дійсно така довіра прекрасна від родини. Але й далі ви допомогли їм знайти постійне вже житло в Дніпрі і влаштуватися батькові на роботу і Стасика до школи. Як ви це встигали поєднувати з вашими військовими буднями, з вашою основною роботою, якщо можна так сказати? Ну, це мені дало ті 15 років безперервних і безневпинних подорожей. Це в мене все на автоматі вже було. Мені потрібно було завжди думати далі, встигати більше і розмірковувати ще швидше, тому що все це потрібно було поєднувати дуже швидко. І я не переставав думати і про цю вже сім'ю, і паралельно вивозячи інших, показувати цей приклад. Говорю, давайте спробуємо. Та куди нам їхати? Ну, ви ж розумієте, як вони там настроєні. Але я їм показував приклад, що є життя, є шанс. Давайте скористаємося. Ви тут на лінії вогню. І коли я з ними розмовляю, там була одна сім'я була, і друга, там були дівчатка, були хлопчики. Тобто вони знаходились просто на лінії вогню. І в їхній будинок теж попадало. Але вони не бачили виходу звідтіля. І я їм запропонував виходи, і я цих людей витягував. І саме коли вже... Це вже було після, і були страшні обстріли, фронт двигався, лінія постійно палала, це вже все було інше. І я продовжував, але одного моменту, будучи вночі, спати тяжко, я просто лежав і прозвонив дзвінок. І там був невідомий мені номер, я взяв, і там був дитячий хлопець. «Привіт, Петро. Я Стасик». І для мене це було взагалі. І це ще підтвердило те, що все-таки дитина відійшла. Він позвонив не зразу. Пройшло время, час прийшов. Я говорю, так, привіт, мама дала твій номер. І ми почали спілкуватися. Він мені почав писати месенджери голосові, висилати якісь там картинки, висилати смайлики. Він дуже почав за мене переживати, а я за нього. І ми так тоді вже почали спілкуватися, і я, і мені батьки, і всі запропонували, каже, Петро, батько там сказав, і мама потім підхопила, ми хочемо, щоб ти у нашого хлопчика став хрещеним батьком. Я говорю, добре, як з'явиться можливість, і як мене відселя хтось, я зараз узгоджу, як відселя виїхати, я готовий. І за мною ми домовилися, і в один із днів теж висунулися до мене транспорт, який мене забрав з Константинівки, з краю самого, і ми прямою дорогою поїхали в Чернівці. Це було неймовірно для мене. Перший раз я тоді виїхав звідтіля. Я теж якось по-іншому сприймав це все. Відсидівши з осені і до вже майже весни в цьому реально пеклі, далі Константинівки я не видвигався, тому що у нас була тут коротка дистанція, Константинівка-Бахмут, кожен день заход, два дні, виходимо день, і тут мене забирають в інше життя також, і я теж для мене це було по-іншому трошки, я зрозумів, як сім'я, яка просиділа майже 10 місяців під обстрілами, тепер я розумів їх також, тому що я виїхав теж трохи далі, і ось така чудова історія була саме на той момент. Ви сказали, що зараз згадали, що в пеклі були майже 9 місяців. Чому за Бахмут були саме такі запеклі бої? Чому їм був потрібен саме Бахмут? Ви згадали, що вони кидали найкращих туди, не тільки вагнерівців, а й морських котиків, десантуру найкращу. Так, я завжди казав, і зараз навіть часу пройшло вже
трохи з того моменту, коли за Бахмут вівся найзапекліші бої. Я і зараз скажу, що наше командування, яке розробляло цю операцію і розробляло саме сили оборони, як ми назвали всю ту, все, що там було, ми були силами оборони. Я вважаю, що всі генерали наші, які командуючі і східним оперативним командуванням, і наш головнокомандуючий, і наш президент, всі працювали одною командою. Багато вкидалося і ПСО, і багато вкидалося іншої інформації про те, що Бахмут треба було здати, треба виходити, треба робити інші справи. Але я вам скажу чесно, все, що робилося, все це було військовою таємницею для інших. Інші це бачили, не будучи там по-своєму, а ми, які там знаходились, і командування, яке туди постійно приїжджало, і наш і генерал Сирський, і генерал Залужний, це два генерали, яких вели цю битву. І вони заставили хитрістю військовою. Розумієте, ми менші по чисельності, у нас менше артилерії вражень і все інше, але ми змусили нашого супротивника, ворога, піти на нашу гру. І вони туди все ж таки ми змогли витягнути основні їхні ударні сили, які, можливо, вони готували і на інші напрямки. І ми змусили їх втягнутися в цю м'ясорубку Бахмутську саме там. Тому що, чесно кажучи, ви ж пам'ятаєте тоді, які ходили вже розмови, дуже напружені, що, можливо, ще раз можна буде поход на Київ, як вони планували. І, можливо, наші генерали і наше командування і сам президент більше трохи знає, чим просто звичайні такі пересічні громадяни. І я знаю, що багато сил вони відтягнули тоді з нашого напрямку, саме київського, чернігівського. І вони змусені туди були перекинути більш свіжіші свої війська, які вони зберігали, які в них пройшли ротацію поповнення і ремонт після того, як ми їх вибили з Київської області, і Харківської, і Херсонської, і вони готували якусь іншу операцію. Але ми їх змусили втягнутися саме туди. І наше командування відпрацювало на відміну. Я розумію, якими втратами, але це війна, ви розумієте, це війна, яка війна за нашу незалежність і нашу подальшу долю. Тому я вважаю, що все, що зроблено було в Бахмуті, це було зроблено абсолютно вірно нашим командуванням. Тому що по-іншому не можна було втягнути всю цю їхню общовійськову армію, всіх цих десантників. Ми брали в полон і морпехів, Тихоокеанського флота, Чорноморського флота, Северних флотів. Я питав, моряки, де ваш берег? Тут нема моря, що ви тут робите? Нас сюди бросили. Їх просто кидали, як сліпих котів. Ну, у нас був такий вже підготовлений там силами оборони кулак. Ми їх просто знищували в корінь. І вони там лишились назавжди. Тому операція військова, яка тривала на Бахмуті, саме силами оборони, була зроблена відмінно. І маємо на цей раз те, що в Києві люди і в інших містах більш-менш живуть уже спокійним, мирним життям. Незважаючи навіть на те, що вони намагаються нас обстрілювати. Це вже терористичні акти проти мирного населення. Але тут не стріляє стволова артилерія, тут не працює їхня авіація. Це саме головне. Ми це зробили і все було прораховано, і тому Бахмутська операція, це вона війде в історію ще. Так, звісно, це стримало наступ росіян подальший і, звісно, забрали їхні найкращі сили. Зараз так само гаряче на Бахмутському напрямку. Що там зараз, якщо ви можете детальніше розповісти? Ну, зараз там наші хлопці, підрозділи, всі вже наскільки досвідчені, що ми маємо змогу їх вибивати і вибиваємо. І ми їх вибиваємо вже далі, чим навіть можна оголошувати про це. І я зрозумію це, ми вже на такої знаходимося вже стадії війни, що все розказувати зараз неможливо. Тому я вам скажу, що ми на Бахмутському напрямку, а саме Кліщівка, Андріївка, там вже є Опитнище, ближче вже до... Ми йдемо до своєї цілі, ми переріжемо їхню основну трасу
горлівське направлення. Якщо ми вперше за всю історію цієї війни, яка вже 10 років зараз буде в війниці, вже ви розумієте, ми до дати йдемо. Ми, якщо переріжемо їхню логістику горлівське, саме угрупування, де вони отримують і техніку, і поповнення, і де отримують і боєкомплекти, і фізично вони передвигаються, тоді можна знову говорити про Бахмут. І Бахмут можна знову буде забирати або просто проходити його далі, і він залишиться уже в нашому тилу, як зараз залишились в нашому тилу Кліщіївка, і вже від основної траси ми їх відкинули далеко, і вже не перший місяць. Тому з літа з операція контрнаступ проходить саме на цьому напрямку досить гарно. Вони цього не очікували. Ми їх там розбиваємо. І все завдяки злагодженому і командуванню, і роботу наших штурмових підрозділів, які працюють просто, це боги війни, на відміну. Як ви думаєте, от зараз Путін знову оголошує мобілізацію і так далі, стане їм сили знову піти в наступ на тому напрямку, а можливо вони підуть на іншому, скажімо, на Харківському, Куп'янськ і так далі. Можливо, підуть з боку Білорусі знову, щоб відволікти нас від успішного наступу на Південному та Східному фронті. Ви знаєте, в них були ці шанси, коли було сухо, але зараз потроху ви ж бачите, що змінюється погода. І погода як грає на користь як нам, так і грає не на користь їм. Тому ми зробили цей ривок, ми вибили їх з основних сіл, відтягнули свої вони резерви трошки глибше, тому що в нас вже є чим добивати їх трохи далі, вони це зрозуміли. І у них зараз оцей лікоть логістики трохи став не такий зручний, як раніше. І тому вони не здатні наразі, на зараз, нас так контрактувати, як би вони хотіли. Тому я вам скажу, наразі ми маємо перевагу. Ми маємо перевагу, і в найближчий час в них немає сил нас відкинути назад. Навіть відволікати немає сил, так? На інших напрямках, скажімо, на кордоні з Білорусі щось почати. Ні, це неможливо. У нас кордон з Білорусією знаходиться під особливим контролем, і там уже зовсім далеко не той проходний, я вибачаюсь, двір, який був в лютому-березні 22-го року. Зараз там просто залізний засов, як називають одну з наших. Тому я вважаю, що ніяких провокацій не може бути. В них немає там ударної групіровки ніякої. Хтось там, ви помните, лякав там вагнерами, але вагнери розбрелися. Це взагалі зброд, я рахую. Той кістяк зрозумів, що заробити в них тут нічого на нашій землі, окрім над собою побачить соняшник або будь-які. І вони знову почали десь шукати. Вони такі, знаєте, солдати удачі. Тому давайте зберігати холодний розум, гаряче серце і сухий порох. І вдача завжди буде на стороні справедливості і на стороні світла. А сторона світла – це Україна. Дуже важливо це іноді чути саме від військових, від наших захисників. Це дійсно дає впевненості нам, людям в тилу. Хотів запитати, як для вас почалася повномасштабна війна? Ви були мандрівник, екстремал, дійсно об'їздили дуже багато країн. Як ви вирішили йти до військкомату? Я пішов добровольцем. Ми добровольці. Всі, хто тоді в перші дні, я з 25 лютого зайшов на один із важливіших об'єктів Києва. Це не просто було, але рішення приймалося хвилинами. І ми з побратимами мені запропонували, і я пішов на той об'єкт, свідомо знаючи, що, можливо, вже і ми не повернемося, тому що цей об'єкт був першочерговим об'єктом і залишається завжди. І ми зайшли туди, і я зрозумів, я тоді позвонив одному другу і сказав, що якщо я не вийду більше на зв'язок або не повернуся, то ти просто знаєш, як подбати про мою сім'ю, тобто моїх батьків, вивези їх тоді, тому що я не зможу це зробити. Я розумію, що багато в ті години і лічені дні
під впливом обстрілів і шоку просто виїхали і покинули Київ. Саме я вважаю, чоловіче населення не зовсім правильно поступило. Це я переконаний по сьогоднішній день. Вони аргументували багато чим, вивозом сім'ї, дітей, я розумію. Але якщо ти настоящий мужчина, ти міг організувати виїзд. А сам залишитись, якщо ти собі чуєш цю силу, залишитись, боронити там, де ти живеш, там, де твоя сім'я, там, де ти виріс або ти живеш. І тому ми вирішили залишатися. І я знаю всіх тих хлопців, які залишилися, які боронили Київ, вони і зараз продовжують виконувати завдання в спецслужбах. І це настоящі офіцери, які зараз уже займають більш вищі посади, тому що всі заслужили цього. Вони не відступилися, ми не відступилися тоді. І ми тоді добровольцями пішли саме захищати Київ і нашу Київську область. Це дається в знаки минулий ваш досвід, дійсно, поїздок до найгарячіших точок планети, до найнебезпечніших країн, щоб так спокійно переживати те, що зараз відбувається із вами на фронті. Так, ви от маєте абсолютну рацію. Так, це саме цей досвід пережити тих 15 років, де я потрапляв в такі неймовірні історії, і там теж були гарячі точки. І я був, як і в Південній Америці, там, де були, ви ж знаєте, там є і фавели, і віжі в Аргентині, і в Бразилії, і в Колумбії, і в Еквадорі, і в Чилі. Я був в всіх майже країнах, і навіть в островних я місяці провів на Галапагоських островах, самі дальні острови в Тихому океані. Я вивчив всі острови, тобто весь той архіпелаг, який є, я повністю все це вивчав. Ну, але є країни небезпечні, і в тій же Південній Америці. Але Південна Америка порівняно з Африкою, це зовсім як прогулянка була. Хоча я до того вважав, що там жорстоко. Але жорстоко було в Африці. І Африка – це, наприклад, які країни? Буркіно-Фасо, Кот-д'Івуар, Сенегал, Того, Мавританія, Сомалі. Сомалі, так. Так, Южний Судан. Ну, ви бачили недавно президента Южного Судана. Це абсолютно жорстока людина, те, що він творить в своїй країні. Ну і дуже багато з цих країн, вони пережили і диктаторів, людожерів, і, тобто, багато років при владі там були такі, скажімо так, диктатори, дуже кроваві, жорстокі, тому дійсно там люди живуть в нетрях. А була якась країна, яка злякала найбільше? От ви думали, що вже звідси можу і не повернутись? Їх було декілька, але Мавританія – тяжка країна. З її закритістю вона входить в десятку одної з самих закритих. І про Мавританію нам нічого не було ніколи відомо, крім як фільм «Мавританець». І саме на цьому фільмі я заострив увагу свою на цій країні і сказав, що я туди попаду. Але ще була країна, яка вразила своєю страшною історією. Я був там на тих місцях. Це Руанда. Якщо ви знаєте, що то за різня була між Хуту і Тутсі. Це було самий кровавий геноцид в історії, я вважаю, людства навіть. Там за місяці вирізались мільйони людей. Мільйони пропали безвісті, а вирізали людей. Тобто там було жахливо. Але якщо вважати, що саме страшніше, то, звісно, це була Сомалі. Не Північна Корея. Північна Корея відібрали все. Вони подивились мій послужний в лапках досвід. Вони сказали: ти хочеш повторити долю попередніх відчайдух? А ви знаєте, що було студентом тим американським. Він каже: ти не втримаєшся, ти полізеш і знімеш те, що не потрібно. Тому, чесно кажучи, я не знаю, хто там мріє про майбутнє, думаючи про минуле, як ми гарно жили. Якщо ви хочете зрозуміти, що вас чекає, якби ви залишилися в Радянському Союзі, і ми тоді не здобули нашу незалежність, хоча я вважаю, що справжню незалежність здобуваємо зараз.
саме зараз. Це цей час, який є переломним на епохах. Ми раз і назавжди повинні переламати ту столітні ті війни, і саме, як вони вважали, господствуючи над нашою країною і нашою землею Русніцею. Тому я вам скажу так, там дуже моторошна країна. Всі люди – це раби, які просто залежать від системи. У них немає змоги ходити в різних одежах, у них немає змоги носити гарні зачіски. Вони ходять і роблять все те, що у них поставлено і написано. У них там стоять навіть, вони виставляють, буває, кожен день. Буває таке, навіть, ну це вже там такі, ну, дуже сильний мараз. Вони виставляють таблички, що можна сьогодні робити. Тобі навіть, як образно сказати, мандрівнику, на кожен день виставляють правило. От ти не маєш права, проживаючи, рівно в 6 ти повинен заходити в отель. Ти не маєш права, якщо ти живеш на 3-му поверсі, піднятися на 4-й або на 2-й. У тебе кнопка тільки вниз. А вдруг ви шпіони? Ну, говорю, це маразм. Це тоталітарна країна, тоталітарна до якої йде зараз Росія і намагається нас тягнути. І слава Богу, що ми ніколи більше до цього не повернемося. Вам не вистачає екстриму? Чого ви вирішили? Ну, чому не поїхати, не знаю, на Мальдіви, в Іспанію і так далі? Ви вирішили по екстремальним цим країнам їздити? Я був і там. Я спочатку, я міксував і міксував. Ага. Я закрив питання з усім. З Іспаніями, Португаліями, Мадейрами, їхніми островами, Баліарію, всю закрив. Але, тобто там стало скучно, ви поїхали в Північну Корею? Скандинави, все це ясно, все це розмірене життя. Талін, Естонія, Фінляндія, Шведи, норвежці. Все це закрив, ловив рибу. Вони мені намагались показати, як тут екстремальне життя. У мене багато друзів по світу із-за цього, що я мандрівник. Ми ловили рибу, ми ходили в Фінські заліви, ми в Сенегалі, от ми їздили, били марлінів голубих. Ми ледь не потрапили, опять же, в Книгу рекордів, не хватило зовсім трошки. Там мої друзі піймали цю рибу з Хемінгуея. І ця риба була досить велика, десь 4 метри з чим-то. Але я вам скажу, що робили ці... Але ж, вибачте, в Книгу рекордів ви все ж таки потрапили, правильно? Так, так, я потрапив в Книгу рекордів. Саме ця змога Африки дала мені потрапити сюди. Я вже знав, що мені вже пора, тому що після тих країн, де не відмінено рабство, а я бачив цих рабів, в наш час я знімав на страшних каміноломнях. Я туди вривався з камерою, за мною потім виїжджав їхній спецназ, але я не знаю... Вони требували, щоб я видаляв відео, але у мене було 2 носія, і я паралельно знімаючи одним, тут же перекидував аердропом на інший, який був прив'язаний під ногою в мене. І я показував, нічого немає, все видалив. І я показував, що я журналіст, у мене, я в Національній спілці журналістів давно вже. Я показував, я журналіст, я просто для себе, я там BBC, News, я Євро, я все, що хочу, казав. Я знаходжуся тут, мені дозволив ваш президент, і я так багато їм давав тексту і такі месенджі, Євронюс, президент. Що вони просто вас відпускали, Національна гвардія, все в курсі. І вони поки переварювали цю інформацію, тримаючи зброю в руках, я виїжджав. І так було завжди. Прекрасно. Так було завжди, розумієте? Ви зараз згадали про скандинавські країни. А ви там полюбили хокей, бо це ваше ще одне хобі? Чи це було раніше? Ні, це було десь в 2-му класі, чи в 3-му. Ось так. Так, в 3-му класі ми вже ходили... Всі на, як так звані, там, знаєте, ставки заливались так, там. Так. І ми всі ходили після школи додому. Ми грали допізна, ну, рано ж темніє, ви ж знаєте. Угу. Школа там до... І там оставалось пару годин. Але ми грали до 7-ї, 8-ї. Вже шайби розлітались по очерету. Ніхто їх не зміг знайти. Ми лізли за тими шайбами, провалювались під лід. І я додому з друзями йшли прямо в ковзанах.
За це дома отримував на горіхи від батьків. Батько не міг перенести мій хокей. Він каже, він це ужас, що ти робиш? Ти постійно мокрий додому приходиш. Але це таке було в нас дитинство, воно трошки було інше. І тому багато дав і спорт дисципліни мені. Я грав в хокей постійно, і в мене багато друзів-хокеїстів. Наразі я не граю в хокей, тому що я вирішив раз і назавжди, поки ми не переможемо, я не хочу. Я також планую їхати знову туди на схід. Я знаю, що багато ще людей і дітей знаходяться там. І мені знову прийдеться робити ту, я вважаю, добру справу і гарну, щоб рятувати цих людей і переконувати, щоб вони від тіля виїжджали. Щоб не було такого, як ви знаєте, було прилітає ракета «Іскандер», і ви бачите, скільки жертв. Я хочу, щоб цього не було. Якщо вони навіть не хочуть виїжджати, я буду займатися інструктажем. Я буду розповідати. І це дуже важливо. Звісно, рятувати життя. Ви сказали, що після перемоги повернетесь до хокею. А чи повернетесь до свого звичного життя? Чи будуть далі мандри світом? А чи, можливо, це вже буде Україною? Не знаю, щось тут. Ну, ви знаєте, досить гарна від вас порада. Все можна розглядати, так як є вже досвід, якщо чому б і ні. Можна і так зробити, у мене дуже багатий, можна сказати, такий круг, коло друзів, і всі знають, що я в цьому розбираюсь. Я вважаю, що після нашої перемоги туристичний бум буде в Україні. Так. Звісно, дуже буде багато маршрутів, на жаль, до зруйнованих наших міст, і до того ж Бахмуту, поки ми не відновимо їх. І я впевнений, що дуже багато людей з усього світу приїдуть до нашого українського Криму. І я бажаю, щоб це якомога скоріше здійснилося. І дуже вам дякуємо за вашу роботу і за те, що прийшли сьогодні до нас. Дякую вам, що запросили.